30 вересня депутати міської ради оперативно провели засідання постійної земельної комісії. Питання стосувалось надання дозволу управлінню ЖКГ на розробку проекту землеустрою щодо ділянки, де розміщуватиметься інклюзивний дитячий майданчик в центрі Сміли. Одразу ж на сесійне засідання зібралась і більша частина депутатського корпусу. Міський голова Сергій Ананко подякував за таку оперативність та відповідальне ставлення до роботи. Про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під розміщення ігрового майданчика на вулиці Незалежності біля будівлі номер 35. Депутати одноголосно підтримали озвучений проект рішення. Наразі на місці майбутнього майданчика ведуться підготовчі роботи. Укладається тротуарна плитка та розплановується територія. З наступного тижня вже підрядна організація розпочне монтувати покриття майданчика та встановлювати ігрові конструкції. До Дня міста у Смілі цю інклюзивну відпочинкову зону планують відкрити.